Чорнобильська атомна електростанція – це місце, яке стало символом однієї з найбільших техногенних катастроф в історії людства. Вибух четвертого енергоблоку у 1986 році призвів до масштабного радіоактивного забруднення навколишнього середовища. Однак, окрім очевидних наслідків, аварія створила й нові виклики. В результаті роботи атомних блоків завжди виникають тверді та рідкі радіоактивні відходи, що утворюються під час експлуатації. На ЧАЕС під час аварії та після неї дуже велика кількість води була використана для гасіння пожежі та охолодження пошкодженого реактора. Крім того, опади, що проникали через негерметичні частини конструкції об'єкта укриття всередину, під час переміщення до нижніх рівнів ставали радіоактивно забрудненими водами. Сьогодні радіоактивно забруднені води продовжують утворюватись під час технічного обслуговування і демонтажу обладнання, дезактивації приміщень та інших робіт, пов'язаних з роботою зі зняття Чорнобильської АЕС з експлуатації та перетворення об'єкта укриття на екологічно безпечну систему. Головні джерела радіоактивно забруднених вод на майданчику ЧАЕС включають радіоактивні води головного корпусу і зовнішніх споруд, комплексу «Новий безпечний конфаймент» об'єкт укриття та сховище відпрацьованого ядерного палива номер 1. Процес перетворення радіоактивно забруднених вод у рідкі радіоактивні відходи відбувається шляхом її переробки на системах спецводоочищення. Прогнозований об'єм радіоактивних відходів при знятті з експлуатації енергоблоків ЧАЕС та перетворенні об'єкта укриття на екологічно безпечну систему орієнтовно складає 177 тисяч кубічних метрів, що за об'ємом приблизно дорівнює 70 олімпійським басейнам. Частка рідких радіоактивних відходів складає приблизно 36 тисяч кубічних метрів. Зараз у сховищах Чорнобильської АЕС накопичилось близько 20 тисяч кубічних метрів рідких радіоактивних відходів, що приблизно дорівнює об'єму 9 олімпійським басейнам. Завдяки роботі заводу з переробки рідких радіоактивних відходів забезпечується значний внесок у захист населення та навколишнього середовища від негативного радіоактивного впливу. Процес поводження з радіоактивними відходами організований таким чином, щоб забезпечити мінімізацію ризиків для майбутніх поколінь. Вся діяльність спрямована на відповідне та безпечне управління відходами, утвореними внаслідок експлуатації станції та ліквідації наслідків аварії.